Держави на майже півмільярда гривень отримали перші 100 аграріїв. Одне з таких підприємств із представниками Мінагрополітики проінспектував мій колега Роман Барашев. Тож, як фермери розпорядилися коштами і що в першу чергу потрібно зробити, щоб отримати грант, дивіться далі. Ця рослина родом із Північної Америки. Ще 100 років тому в Європі її не вирощували, а тепер лише на цьому полі на Київщині 70 тисяч кущів лохини високорослої. Це вже 4-річний саджанець. Саджанці ми купуємо українського виробництва, купуємо на Житомирщині. До найбагатшого врожаю ягід іще треба почекати років 5, каже господар. Тоді лохина стане справді високорослою. Але перший врожай тут зібрали вже минулого року. Понад 20 тонн ми вже зібрали. Успіх мотивував фермера збільшити площі вирощування. Тим більше, що держава запропонувала фермерам фінансову підтримку. Це грант на сад, коли аграрій, який вирішує зайнятися садівництвом, отримує допомогу від держави. Другий тип – це грант на теплицю, знову ж, для тих, хто хоче зайнятися тепличним господарством. Є ще третій вид – грант на переробку. Якщо аграрій хоче вже переробляти вирощену продукцію, робить борошно, сир, м'ясну продукцію, іншу, також може отримати грант від держави. За 9 місяців існування програми державні гранти отримали понад 100 господарств. Розмір виплат – до 10 мільйонів гривень, залежно від типу культур та розміру площ насадження. Оформити заявку можна на порталі «Дія», але є певні умови. Наприклад, новий сад під ключ фермер має висадити за півтора року. Наш герой отримав 2 мільйони 700 тисяч гривень. Ми разом розраховуємо, скільки загалом потрібно грошей, аби заложити гектар саду лохини. Один гектар – це орієнтовно 30 тисяч доларів. З поливом, з капельним трубком, з садивним матеріалом все це зробити. Це людські ресурси, це паливно-мастильні матеріали, це техніка. Для отримання гранту господар також має працевлаштувати нових співробітників. Це стратегічна мета державної програми. Площа нових садів буде становити понад 1200 гектарів і більше 20 гектарів теплиць плівкових буде побудовано. На цих всіх площах при повному запуску буде працювати більше 10 тисяч сезонних працівників. Ще одна умова – у претендента на грант повинні бути обладнані водозабір та система зрошування. Забезпечується дана водойма двома скважинами. Тут навіть риба плаває. Самі запустили. Рибачите? Ні, ми не рибачимо. Це лише для, щоб уникнення цвітіння водойми влітку. Ця система зрошування використовується також для внесення добрив на поля. Керувати нею можна навіть дистанційно. Ємності для засипання добрив. Це все автоматичні фільтри і насосне обладнання, яке забезпечує роботу всієї цієї системи. Посадовці Мінагрополітики регулярно перевіряють, чи доброчесно фермери використовують отримані гроші. На дану площу вже повністю заведений полив, повністю встановлена автоматика. Зараз ми проводимо внесення щепи в попередньо підготовлені наші рови гряди. Надалі буде вноситись кислий торф. Де ви вбачаєте, які ринки реалізації в майбутньому цієї продукції? На даний момент ми реалізуємо ягоду на внутрішньому ринку. В цілому задоволені, але в перспективі, звичайно, маємо намір виходити на міжнародні ринки. Цього року ми спробуємо з наших уже існуючих полів відправити першу партію. Оформлювати заявки на отримання державних грантів аграрії можуть до кінця року. Роман Барашев, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.